Сьогодні був прийнятий надзвичайно важливий законопроект в першому читанні, який визнає Росію країною-агресором. Шалений спротив, який робить Російська Федерація, аби уникнути визнання себе агресором, очевидний і в сесійній залі. Але ми маємо розуміти, що це дуже важливий крок, який робить Україна по захисту національних інтересів. Росія вже не зможе передягнути свої терористичні окупаційні війська в шляхетні блакитні шоломи, які вони вже приготували на кордонах. Я хочу сказати, що Російська Федерація ще отримала одного ляпаса від українського парламенту. Визнання її агресором руйнує повністю всі плани, які вони будували останнім часом. І президент Путін, який намагався виставити себе на весь світ миротворцем, залишиться хижаком, який руйнує і вбиває українців. Дуже важливо, що ми в цьому законопроекті маємо чітку побудовану вертикаль оперативного об'єднаного штабу, який дозволить вищому керівництву країни готуватись до повернення наших втрачених територій, тимчасово втрачених. І хочу зауважити, що Народний фронт 2014 року робить це можливе, щоб визнати Росію агресором. Сьогодні ми наблизились ще на один крок до визнання. Ми боронили країну в 2014 році, боронитимемо і сьогодні, аби зірвати плани Кремля по дестабілізації ситуації в країні, по руйнуванню наших планів будувати сильну і незалежну країну. Ми будемо робити все можливе. Ми будемо приймати всі необхідні закони, які будуть посилювати безпековий сектор, які будуть посилювати економічний сектор. Всі інші наші необхідні реформи ми будемо проваджувати в цьому залі, хто би і як не намагався їх зірвати. І фракція Народного фронту буде продовжувати боронити роботу сесійної зали. Я дуже хочу, щоб ви всі залишались спокійними і впевненими в тому, що ми робимо все від нас залежне, аби ситуація була контрольована, вона була позитивною, і ми робили все необхідне для того, щоб якомога швидше перемогти в цьому протистоянні, перемогти в цій гібридній війні, яку оголосила Російська Федерація в Україні, і разом з нашими союзниками відсвяткувати перемогу України. Все буде Україна!